Марина Якимовська родом із Старокостянтинова. З пом'якшенням карантину разом із родиною вирішила відвідати заповідник. Дівчина каже, з побаченого сподобалася колекція мініатюрного взуття. Це таке старовинне, не схоже на сучасності і таке все схоже на реалії. Ну, тобто ніби мініатюрне, але воно дуже схоже на якби широкий, ну, на взуття дорослої людини. Виставку мініатюрних копій взуття, виготовлених шевцем із Меджибожа, Миколою Лагротом презентували у музеї до відкриття нового туристичного сезону. Микола Лагрот, колишній житель нашого містечка Меджибожа, був шевцем, аматором і виготовляв взуття. 12 моделей взуття, вони є в основному в одному екземплярі, одна тільки пара. У міні-колекції представлені моделі взуття шляхетного походження і міщанське взуття, розповідає Ірина Леськів. Ось найдавніше взуття, представлене на виставці, це ось ці червоні чобітки. Це періоду Богдана Хмельницького, пошиті вони з шкіри і точно відтворена копія. Також ми можемо бачити в тому ряді дві пари жіночого взуття, і вони 20-го століття, але тут можна простежити, як мінялася мода. Це кавалерійський чобіток, військовий, також 19-го, початку 20-го століття. Такі маленькі модельки личаків. Тут на Поділлі їх називали постолами. І також їх носили ще навіть у 20-му столітті, на початку 20-го століття. До початку туристичного сезону працівники заповідника підготували оновлену залу ремесел містечка Межибіж, розповідає директор закладу Олег Погорілець. Ми доповнюємо в цьому сезоні саме шевським промислом. Це пошиття, взуття. Цей промисел дуже давній. Саме тут в нас представлені і швейна машинка для пошиття взуття, представлені лекала, представлені колодки дерев'яні, на яких робили це взуття, ну і представлені самі зразки цього взуття. У новій експозиції – чоботи, черевички і витончені туфлі, дитяче взуття, додає Олег Погорілець. Це кінець 19-го, початок 20-го століття. Наприклад, такі зимові черевички, які називалися румунки. Чому? Тому що вважається, що це була багата, дуже таке багате взуття. І це був фасон, румунський фасон. Він прийшов до Меджибожа через Одесу. Тому що шкіру і все інше наші майстри їздили купувати до Одеси. Під час карантину на території заповідника діють спеціальні правила відвідування, каже Олег Погорілець. Замовити, якщо група до 8 чоловік, замовити навіть екскурсію. Відповідно, всі учасники і екскурсовод, і самі відвідувачі мають дотримуватися маскового режиму. І з дистанції 1,5-2 метри. Наша охорона перевіряє людей, які заходять на територію, щоб обов'язково в них була маска, щоб вони не скупчувалися в одному місці. Температуру ми вимірювати однозначно не будемо, ми не професіонали в цьому, а ось антисептик, маска і перчатки – це обов'язково як для наших працівників, які будуть зустрічати їх, так і для тих, хто до нас заходить. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.